Кум з кумом і велика рибальська здобич. Ранок у селі Кавунівка почався, як завжди. Півень закукурікав ще до того, як сонце вирішило вилізти з-за лісу, а дід Панас уже стояв біля хвіртки і рахував, скільки разів за ніч його пес Тузик перекинув відро з водою. У той самий час десь на краю села в хаті кума Василя розбудив телефонний дзвінок. Він підняв слухавку, протер очі й почув знайомий голос. «Куме, вставайте, пора на рибалку». «Та яка рибалка, куме? Я ще з вечора не виспався, а ви вже зі своїми карасями». «Та яка там рибалка? Це не рибалка, це святе діло. Сьогодні місяць у ретроградному положенні, а вітер з північного заходу. Карасі самі у відро стрибати будуть». «А ви часом не прогноз погоди з інтернета дивилися?» «Та ні, з тещиної натури. Як вона зранку бурчить, значить риба піде». Через годину кум Василь і кум Петро вже стояли біля річки з вудками, баняком з вареними яйцями-бутербродами, пляшкою для профілактики і великими надіями. «Куме, а може зразу по 50 для настрою?» – запропонував кум Петро, витягуючи з торби знайоме пузате горлочко. «Та куди зранку? Хоч одну рибу зловимо, тоді й відзначимо». «Ну добре, але як клюне щось велике, то точно святкуємо». Посиділи півгодини, тиша. Лише комарі літали, мов мисливці на полюванні. «Куме, ви хоч наживку насадили?» – запитав Василь. «Та звісно, хробаків вчора з-під капусти вигрібав». «А ви, напевно, ті хробаки з макаронами мішали? Та, що була теща повикидувала, чи як?» «Та яка різниця, аби рибі смакувало». Минуло ще з півгодини. Кум Василь вже почав підозрювати, що риба в річці вимерла, а кум Петро, що, може, краще було б поїхати на ставок до сусіднього села, де рибу підгодовують хлібом, і шанс зловити щось більше, ніж пуголовка, принаймні 12% та й є. Аж раптом різкий ривок. Куме!» – загукав Василь, підстрибуючи, мов той козак на січі. «Куме, тягніть!» – закричав Петро. «Може, це сом? Чи хоча б карась-гігант? Та воно важке, як мішок картоплі». Кряктів Василь, тягнючи волосінь. За кілька хвилин нервів, поту й обіцянок кинути пити, якщо витягне кум нарешті, виніс з води старий, облізлий, смердючий чобіт. Настала тиша. Кум Петро нахилився, обережно подивився до трофея і промовив. «Куме, а може це не просто чобіт? Може це артефакт?» «Який ще артефакт? Це ж болотяний капець». «А ви подивіться на нього, він з діркою, це, мабуть, якийсь сигнал. Може, ми відкрили портал до іншого виміру? А може, просто хтось 20 років тому втопився і ви витягли йому лівий чобіт? Та ні, це точно знак, може в ньому скарб». Василь із сумнівом зазирнув у чобіт. Крім жаб'ячої ноги і запаху минулого століття, там нічого. «Куме, я вам чесно кажу, або ми сьогодні ловимо рибу, або їдемо додому і ловимо по 100 грам. Тоді давайте комбіновано, ловимо по 100 грам і сидимо далі». І тут сталося диво. Щойно хлопці налили по 100 грам у гранчаки з-під чаю, у кума Петра сіпнуло вудку. «Куме, знову щось є», – закричав Петро. «А раптом це права пара до вашого чобота». «Не смішіться, точно щось живе, чую, як смикається». Кілька секунд напруги і знову чобіт, тільки цього разу правий. Куми мовчки подивилися одне на одного, потім на два чоботи, потім на пляшку. «Куме, я не хочу нічого казати, але мені здається, або ця річка з нами жартує,
або ми на рибалці в секонд-хенді. Та може ми просто натрапили на водяного? Він, мабуть, ноги сушить, а ми йому взуття поцупили. Ото ще прийде вночі, буде нам мокрі сни показувати свої. Та ні, куми, я думаю, що тут треба мислити стратегічно. Якщо ми вже знайшли пару чобіт, може підемо по селу, обміняємо на банку тушонки. А може хтось купить за 50 гривень. Антикваріат все ж таки. Історична цінність. Напишемо експонат з дна річки. Особисто виловлений руками українських рибалок-ентузіастів. Або продамо як артефакт епохи доісторичної. Вони ще трохи посиділи, і коли дощ почав накрапати, вирішили досить з них пригод. Склали вудки, взяли чоботи і потягнулися додому. Куме, а якби ми ту рибу все ж таки зловили, задумливо промовив Петро, то вона, певно, нас із чобота сміяла бися. Вже біля хати кума Василя на них вибігла його теща. Ну що, рибалки, наловили карасів? Ще й як, цілих 2. Ого, ану покажіть. Ось лівий, ось правий, рідкісна порода, болотяні чобітники. Теща мовчки подивилася на трофеї, потім на пляшку, яка ледь виглядала з торби, і додала. Добре, що хоч не крокодила зловили, а то б ще б додому не донесли. І поки куми реготали, теща пішла до хати, бубонячи щось про дурних чоловіків і рибу без голови. А мораль цієї історії така. Якщо на рибалці не щастить, не засмучуйтеся. Можливо, Всесвіт готує для вас щось краще. Наприклад, пару чобіт, які, між іншим, тепер стоять у кума Василя на ганку як пам'ятник рибалці, з великою душею, але малим уловом. І з того часу, коли куми йдуть на рибалку, всі в селі питають: ну що, знову по взуття?